Добрий день всім, хто йде на Герц за кращу долю. Сьогодні у нас слайд-шоу. Якщо ви не бажаєте слухати вступ, а перейти безпосередньо до показу скріншотів, перейдіть до першої хвилини відео. Всім іншим пояснюю. Я граю в Гарріс Мод в Стімі з 2015 року. За цей час я зробив багато скріншотів, граючи в нерольові ігрові режими. У мене давно склалося уявлення, що в нерольові ігрові режими грають лише мої друзі і ще 2,5 людини. Відповідно, мої скріншоти через свою нішевість моїх виборів, де грати, мають свою самобутність. Відчуття того, що така колекція є унікальною у різних сенсах. Я дивлюся на цю компіляцію як на пам'ятний альбом і ділюсь з вами нею, наприклад, як ваш дідусь показував вам альбом з його молодістю. Кожен скріншот має коментар. Щоб прочитати його, увімкніть субтитри. Щодо звуку. Його у відео завжди можна вимкнути і увімкнути свою музику, але якщо вибору немає, сьогодні музику оберу я. Не Найткор, підозрюю, інтернет вже наслухався Rockefeller Street, і не французький хаос, там сурове авторське право. Український андеграунд, твій вихід. Блукаємо посеред бляклих вогнів, нічних привокзальних станцій. Ти так прагнеш мене врятувати від тих всеосяжних хвилювань і фрустрацій. Та після своєї останньої смерті я зрозумів, задихатися досить приємно, приємніше, ніж цілуватись. Нам не сховатися, насувай, це темрява після суетних днів юності даремної. Так складно бути відвертими, але я тебе кохаю, напевно, і не зважай на мій нетверезий стан. Обіцяю, що це востаннє. Просто хотів сказати хоч раз те, чого ти не знаєш. Кинути кілька лагідних фраз, а не як завжди зневажливих. У всіх вітринах бачу тебе.
мене врятувати від тих всеосяжних хвилювань і фрустрацій. Та після своєї останньої смерті я зрозумів, задихатися досить приємно, приємніше, ніж цілуватись. Я би давно з ним, я би давно з ним, я би давно з ним, я би давно з ним. Згадати все, і побачити любов. Єдине, що змінилось нас, це тіні. Ми бачились з тобою у минулому житті. Я вірю просто так, не трапляються дива. Між всіх планет навколо сонця ми вибрали одну, це значить майже все вдалося. Шансів мінімум, та ми хотіли навколо біля прямі ефіри. Я не знаю, як володіти собою, руки знов тремтять, нема куди подіти. Шансів мінімум, та ми хотіли навколо біля прямі ефіри. Ти не знаєш, як володіти собою, я лише прошу, не вимикати світло. Я шукав тебе у кожному із міст. Ти запах, жести, посмішки і рухи. Почула все до того, як я видав перші звуки. Шансів мінімум, та ми хотіли навколо біля прямі ефіри. Я не знаю, як володіти собою, руки знов тремтять, нема куди подіти. Шансів мінімум, та ми хотіли навколо біля прямі ефіри. Ти не знаєш, як володіти собою, я лише прошу, не вимикати світло.
слова. Робив тебе таким хоробрим, як там твій шлях, я чув, що дуже добре. Ця ніч твоя, нікуди вже не дітись, вже більше не сказати, більше не спинити. Давай почнемо нове життя, без жодних війн і сірих стін. Вони будують нові щодня, але ж ти знаєш, що світ один. У нас одесі, ти знаєш, хто ти, я знаю, хто я. Давай почнемо нове життя. Нам є що змінити, і є що створити. Ми там, де вже закінчились слова. Перед по дорозі підійдеш до мосту, стій край. Підійдеш до мосту, холод у волосі через край. Перед по дорозі підійдеш до мосту, стій край. Підійдеш до мосту, холод у волосі через край. Все наче і вірно, за мною все рівно. Будеш сумувати, менше часу спати, вулиці більш тамні, недоспані очі замінили дні на ночі, більше не літати. Вперед по дорозі підійдеш до мосту, стій край. Підійдеш до мосту, холод у волосі через край. Все дуже логічно, восени так звично. Ми не по погоді, замерзає протяг, вулиці більш тамні, недоспані очі загубили мене, зовсім відчуваю потяг. Вперед по дорозі підійдеш до мосту, стій край. Підійдеш до мосту, холод у волосі через край. Вперед по дорозі підійдеш до мосту, стій край. Підійдеш до мосту, холод у волосі через край. Все одноманітно, а мені все рівно. І не запитати, і не розібратись, вулиці більш тамні, недоспані очі загубили мої ночі, хочу так зірватись. Вперед по дорозі підійдеш до мосту, стій край. Підійдеш до мосту, холод у волосі через край. Вперед по дорозі підійдеш до мосту, стій край. Підійдеш до мосту, холод у волосі через край.
Закладаєм нові пастки, хочеш мої бери, я так не звик до цих верст. Під листям нові пласти, хочеш мої бери, гілками дерев. Закладаєм свої мости, хочеш мої бери, я так не звик до цих верст. Під листям нові пласти, хочеш мої бери, гілками дерев. Закладаєм нові пастки, хочеш мої бери, я так не звик до цих верст. Під листям нові пласти, хочеш мої бери, гілками дерев. Закладаєм свої мости, хочеш мої бери, я так не звик до цих верст. Під листям нові пласти, хочеш мої бери, гілками дерев. Закладаєм нові пастки, хочеш мої бери, я так не звик до цих верст. Під листям нові пласти, хочеш мої бери, гілками дерев. Закладаєм свої мости, хочеш мої бери, я так не звик до цих верст. Під листям нові пласти, хочеш мої бери. Фестиваль фестивалів, всі в кольоровому вбранні. Люди злились тілами в танцях на березі ріки. І я поставив всі свої думки на паузу. Я не хочу зайвий раз стерти плівку. Чужа реальність, чужі фантазії вишикувались у чергу, щоб зняти мірки. Тому я не йду додому, як учора. Тому я не йду, бо так же було вчора. Вона дихає полум'ям, її волосся заклинач вітрів. Вона розділить всім порівну, вона розділить усім навпіл. І я викрутив почуття на максимум. Я не хочу тримати у собі своє натхнення, свої фантазії, втілити все разом у життя за сьогодні. Тому я не йду додому, як учора. Тому я не йду, бо так же було вчора. Її співи, мов пташки, її дотики, мов вода. Повертатися важко, під ногами жива земля, під ногами жива земля, під ногами жива земля.
складемо з великих літер нові імена цього світу. Ти робиш бій, ти робиш крок, вся музика звучить, немов би монолог. І мій книжки, і мій мости, шукаєш кожного, з ким була на ти. Хто любить море, не заходить у порти. Нам не треба йти далеко, кожного донесе свій вітер. Ми складемо з великих літер нові імена цього світу, нові імена для нас. Нам не треба йти далеко, кожного донесе свій вітер. Ми складемо з великих літер нові імена цього світу, нові імена для нас.
залишиться вас двоє і море. І все мине, плине човен б'ється в хвилі. Рятуй мене, шкода лише між нами морські милі. Кінець слів, хоча обіцяв не буду вдома, я не зумів, і тепер залишиться нас двоє, я і море. Пробача врода глибина, мене вже вибила до дна. Тобі не зрозуміти, не питайся, не те. Мене кінець світу, за ним ще один прийде. Тиха ніч, тихе фадо з гіркотою, шепочеш мені, ось тепер залишилось нас двоє, я і море. Пробача врода глибина, його вже вибила до дна. Тобі не зрозуміти, не питайся, не те. Мене кінець світу, за ним ще один прийде. Тобі не зрозуміти, не питайся, не те. Мене кінець світу, за ним ще один. Маєш право вийти з гри, будь ласкава і трохи не в собі. Я б розгадав, та магія не діє, відкладаю назавжди цей план. Завоювати світ, іграшки найважче завойовуєш себе. Заглядала, а
скажеш, я тримав квітку, парашут чи зонт. Та я б не прийшов в твій сон в такому вигляді, а значить він не твій, цей план завоювати світ. Іграшки найважче завойовуєш себе. Кам'янію, кам'янію речі, що люди не розуміють. Я називаю жартом, не смієшся знов. Вечір розкладаєш на картах, хто не подзвонить першим, і так не дзвонить ніхто.
те, що видно, розкупили на роки вперед. Продавці підроблених картин. Все, що лежить у думках, опівночі знов прийде. Кожен з майбутніх невдах знав лиш своє, це твоє. Ніби не чужі, ніби не чужа, ранять не ночі, слова, слова, голову в пісок, чотири стіни, винен знов не ти, вони, вони. Що ти бачиш зі свого вікна? Навколо знов дим, місто у вогні. Вертаєшся назад, зробивши вигляд, ніби не почув. Гул сирен на світлій стороні. Все, що лежить у думках, опівночі знов прийде. Кожен з майбутніх невдах знав лиш своє, це твоє, це твоє, це твоє. Ніби не чужі, ніби не чужа, ранять не ночі, слова, слова, голову в пісок, чотири стіни, винен знов не ти, вони, вони. Ніби не чужі, ніби не чужа, ранять не ночі, слова, слова, голову в пісок, чотири стіни, винен знов не ти, вони, вони. Ти така яскрава на танцполі, я шкодую, що ми не знайомі, світло і звук. Я відчуваю цей рух. Ми діти, що тікають з